Четверо людей загинули і ще 40 постраждали. Такі наслідки вчорашнього ракетного обстрілу столиці. Я нагадаю, через падіння уламків пошкоджені житловий будинок і цивільна інфраструктура. Ну і, власне, більше про ліквідацію наслідків і про допомогу постраждалих ми розпитаємо у Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, я вас вітаю. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз про стан постраждалих внаслідок вчорашніх обстрілів? Скільки людей лишається зараз у лікарнях? В Голосіївському районі аварійно-рятувальні роботи завершено. Ще зранку в школі поруч, ще вчора почав працювати штаб, тобто там розгорнули штаб з аварійно-рятувальних робіт. Станом на зараз у поліції 251 заява щодо пошкодженого майна, 34 людини без житла, тобто це 11 сімей, і зараз цієї ночі вона ночувала в школі або у знайомих, і зараз райдержадміністрація вирішує питання щодо подальшого проживання, пропонують їм гуртожитки. Експерти станом на зараз поверхнево оглянули будинки, далі будуть вже відповідні експертизи, висновки комісій щодо подальшої експлуатації цих будинків. Дана процедура може зайняти приблизно місяць за висновками експертів. На даний час вирішується ситуація щодо розселення цих сімей, як я сказав. Тож, тобто рятувальні роботи вже закінчили, можемо сказати остаточні дані. На жаль, четверо загинуло в цьому районі. 34 людини було евакуйовано, 40 людей, постраждало 39, врятовано 28. Станом на зараз 14 з них в лікарнях. Там були різні ступені травми, там були і опіки, і перелами кінцівок, різані рани, гострі реакції на стрес, закриті черепні мозкові травми і інші. Всім їм зараз надається кваліфікована необхідна допомога власникам пошкоджених квартир. Ще вчора зранку почали видавати будматеріали для тимчасового ремонту. Я зараз кажу про сусідні будинки, там, де, власне, вибило шибки. Як я вже сказав, в школі поруч працює штаб з проведення аварійно-рятувальних робіт. Там працюють комісії райдержадміністрації, поліцейські, слідчі групи. Ми там вчора були, там працюють лікарі, психологи, волонтери. Ще вчора, приблизно в день, вже спортивна зала була просто повна від речей, які приносили волонтери, люди з сусідніх будинків. Це теплі речі, взуття, засоби гігієни, продукти харчування, предмети першої необхідності, гіли, кілька точок з гарячим харчуванням, працював Wi-Fi, тобто у людей була і є можливість зв'язатися з своїми рідними, близькими, повідомити, що з ними все добре. Пане Михайле, внаслідок обстрілу вчора в частині міста були перебої зі світлом, потім подачу електрики відновили. Я так розумію, це було екстрене, тимчасове рішення, і попереду буде ремонт капітальний, так би мовити. Скільки часу це може зайняти, якщо це справді так? Так, вчора впали уламки на межі Дніпровського і Деснянського районів. Тобто внаслідок падіння було пошкоджені високовольтні підземні електрокабелі. Сталося коротке замикання в трансформаторній підстанції. Але наслідки цієї атаки були не критичними. Тобто без світла вчора зранку, за даними ДТЕК, залишилося приблизно 19,5 тисяч абонентів. Але станом на обід вчорашнього дня електрики все вже відновили, тобто знову ж таки маємо подякувати електрикам за чудову роботу. Ну, власне, це вже не в перший раз, коли вони дуже оперативно працюють. А чи є вже точна інформація, власне, щодо того, якими саме ракетами атакували росіяни? Я до того, що в мережі ширили світлини з нібито маркуванням від ракети «Циркон», яку в самій Росії вважають там передовою і мало не експериментальною. Ну, давайте почнемо, що у нас є, я закликаю довіряти лише офіційним джерелам, тобто повітряні сили оприлюднили інформацію, що Київ атакували крилатими ракетами Х-22, точніше Х-555, Х-55, іншими крилатими ракетами. Але ж ви ж розумієте, як неодноразово заявляв речник повітряних сил,
про те, що коли на радарі ППО відслідковується повітряна ціль, тобто на ній же ж насправді не написано, яка саме це ракета, який тип ракети. Тому закликаю довіряти лише офіційним джерелам. І ви розумієте, що вивчити уламки можна лише після падіння цієї ракети. Тобто завжди місце падіння уламків оточується, там працюють вибухотехніки, там працюють експерти. Потім уламки вивчають експерти і повітряних сил, і Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Тому коли ми в якихось телеграм-каналах бачимо якесь фото незрозумілого джерела з написом 3М22, нібито як цвяхом, вибачте, нашкрябано на уламку, то робити висновки, ну це як мінімум непрофесійно, неетично. Тому давайте дочекаємось висновків експертів, і вже тоді ми зможемо, власне, сказати, що це була за ракета. Так, згоден, давайте почекаємо. Ще хотів вас спитати про транспорт. Зараз під час повітряної тривоги він зупиняється. І можна часто в інтернеті побачити відео, як люди скупчуються на зупинках під час атаки. Чи планується щось змінювати в цьому плані, щоб, можливо, уникати цих ситуацій? Наприклад, якісь, можливо, зміни в системі роботи транспорту, чи наприклад, встановлення мобільних укриттів на зупинках? Наскільки це взагалі доречно? Ви розумієте, за рішенням Ради оборони Києва наземний громадський транспорт, зокрема й приватні перевозники, під час повітряної тривоги мають зупиняти рух у безпечному місці. Тобто пасажири після того, як пролунає сирена, не повинні залишатися на зупинках транспорту, як ми це дійсно іноді бачимо, а прямувати до найближчого укриття. Навіть пам'ятаєте, була петиція про скасування таких правил, але після обговорень все-таки було ухвалено рішення продовжити заборону руху громадського транспорту і приватного транспорту під час повітряних тривог. Як і раніше, транспорт буде довозити пасажирів до найближчого укриття, перевезення людей плановими маршрутами під час тривог заборонено. Як неодноразово каже начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Миколаївич Попко, завжди між комфортом і безпекою ми обираємо безпеку. Тобто ми прекрасно розуміємо, що війна триває, маємо берегти людей. Розумію і наголошую, що таке рішення обумовлено заходами безпеки, як би дискомфортно не було, на жаль, киянам. Тому прошу звернути на це увагу і сумлінно дотримуватися встановлених правил. Тобто ці правила перш за все для безпеки киян і гостей столиці. Пане Михайле, дякую вам за відповідь. Так, щодо мобільних укриттів, про які ви згадували, то насправді є певна проблема в законодавстві. Тобто для того, щоб будувати ці мобільні укриття, вони мають бути згідно з державними будівельними нормами, які насправді досі чітко не визначені. Немає нормативно-правових документів. Тому це вже завдання законодавців приймати реформу в галузі цивільного захисту. Ну, тепер точно вам дякую за відповіді на запитання. Нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.